Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос воскресе! На Радоніцю устав Православної Церкви приписує совершати особое моление, пасхальне моление за усопших. Чому називається Радоніця? Наверно, від радості пасхальної. І радванка наша, і радованка – все одно. У православних людей отличие від остальних людей в тому, що люди навчилися постійно радуватися. Невеста, котра любить свого жениха, завжди радується, взирає на нього. Все життя у возлюблених радость. Навіть у напастях і суєтах вони радуються, бо іноді напасть як лікарство проти гордості і превозношення. І так радуватися Господь повелів усім. Так і написано в Євангелії: Господь повелів радуватися. Радость духовна – це не просто радость від виграша лотереї, це не радость, що тебе похвалили по телевізору. Це не та радость. Радость духовна має іні орієнтири і значення. Радость духовна преображає чоловіка, формує в ньому нову лічність, нового чоловіка. Причому подобно тому, як коли розвідчика направляють у другі страни на розвідку, він там, між чужима, но серце його дома. Ми ведь теж тут, у всьому світі, як путешественники до пристані, до Царства Божого, бо наше домівство на небі, а ми тут в гостях для іспитання. Який путь виберемо? На небо, увись небесну, или приліпимося к землі, почнемо копатися в глині і пропадемо в'єдно із пропащими цього світа. Но так важно урозуміти, що Бог подарував нам, благословив нам не лише радуватися самим. Сьогодні ми хочемо порадуватися і своїми усопшими. Господи, і їм передай радость пасхальну, і їм у вічній житті, коли чоловік помирає без надії, бо умре без покаяння, до церкви не ходив, бо збили його з толку. Що його чекає на страшному суді? З юності в школі вбивали в голову научний атеїзм, потім в університеті входить в обов'язкову програму безбожіє. Що може було чекати від тих людей, які проходили ті нещасні науки? Да, інтересна наука, хімія, фізика, математика, но при чому той научний атеїзм вдавлювати в голову було людям? Причому так понижає в грубій формі настоящу віру в Господа Ісуса. Ми сьогодні молимо: Господи, ведь многі з них, усопших наших, прожили страшні роки. Старші наші предки жили у Австро-Венгрії. Державна релігія там була католицька, латинська. І коли в наші края, Карпатську Русь, а територія була більша, ніж теперішнє Закарпаття, переходили сюди различні історії і венгри, і румуни. Но коли почали на наші землі переселятися шваби, австрійці, то у тих містах не просто вискорінялося православ'я, а подчистую. Там, де окупували наші поселення шваби-католики, там і возникла унія. В Гуменному тепер Словакія, колись то була наша земля, там оселили шваби і бистренько організували унійні процеси, котрі завершилися пізніше Ужгородською унією. І так, що робити було нашим людям, коли імператор австрійський, австро-мадярський потім заставляли людей бити не в свою релігію. Потім виділи, що люди не хочуть бути неправославними. Так забили їх в унію, де обіцяли, що і священники, і єпископи будуть русинами, і віра буде православна, і пости будуть, і все буде, лише поміняйте патріарха православного на єпископа римського.
Ну, в принципі, деякі соглашалися, хоча більшість виділо в цьому подмену і приманку, і оказалися правими, бо воістину прийшлося їм много потерпіти. І в тих часах вони повмирали. Що низько вони можуть стояти перед Богом і казати, вони могли бути похоронені уже у католицькій церкві. Як їх за них молитися? А так, Господи, прийми їхні труди за те, що вони держалися віри православної, щоб вони у вічне життю там сподобалися нагороди Царства Божого, щоб кожен крок, коли вони держалися у чистоті і святості, Боже, запиши їм у воспасення душі. Потім прийшли другі часи, коли в совєтське время треба бути було і партійним, і безбожникам, і треба було бути студентами. Кілько вспоминаю, я був ще студентом Ужгородського університету, коли прийшлося мені, віруючому чоловіку, здавати научний атеїзм. Но ведь безбожникам все виділо, що вони тим доб'ються много. Де нині научні атеїсти? Попряталися під видом релігіознавців і подальше наших дітей збивають із своїми научними атеїзмами або якимось поняттями своїми про релігію. І многі люди з наших так умирали у тому стані. Що їх сьогодні спасає? Наша молитва, молитва церкви, Господи. І їх, тих, може, когось затягнули в партію або в другі сообщества. Може, десь віра їх похитнулася. Боже, помилуй їх у нинішній день, день Радоніці. Подаруй і їм радость духовною. І нині, в наші часи, скільки людей теж збиті з толку були. Не тому люди не віруючи, що наука доказала, а сидить у безбожникові лукавий корінь противлення. Не хочу так, як другі. В результаті рождається грішник. Но що робити з них? Як себе молити за таких? З нами то й були, вийшли вон не наші. Тоже, Господи, помилуй їх, коти збиті з толку, ти були уперці, Боже, хоч за які маленькі добрі діла, котрі вони мали, і ти їм зарахуй во спасіння душі. І так перед нашим зором в першу чергу постають образ наших батьків, дідів. Ясно, що ми лише по смерті починаємо осознавати величие наших родителів. Коли нянька і мамка спочили, тоді починаєш розуміти, що не прості вони були. А то вони тобі були прості тоді, коли вони жили, ти часу не мав прийти, пообщатися, взяти в них благословення, склонити свою голову научного атеїста, бо мамка благословила. Ото було время, коли всі спішать, та й нині всі спішать. Ну от туди йшли родителі, і починаєш розуміти, який Божий дар був у тебе лічно. Бо наші матеря – це унікальні вчителі язика і культури релігії. Хто нас навчив говорити? Откуда ми взяли запас слів? Мінімум, як говорять спеціалісти, мама передає дитині мінімум 50 тисяч слів. А ще потім можеш навчитися іще 50 тисяч слів, коли вже общаєшся красивим літературним язиком і читаєш літературні произведення. Но мама рішаючу роль грає. Вона передає материнський язик. Материнський язик. У всіх європейських мирових документах сказано, кожен чоловік має право сокотити, оберігати, приумножати материнський язик. Да, є державна мова, а є материнська. І от материнська мова для спасіння душі. Державна мова, щоб ти був чиновником, щоб ти міг відповісти на питання. Но материнська мова – це та, котра готує тебе для Царства Божого. Ведь на якій мові був Отче наш? На церковній мові, на Божій мові. І ту мову треба знати. І от поэтому сьогодні кажемо, Боже, упокой, а ще хто вже одійшли матеря наші у вічних обітелях, зарахуй нашим матерям усі ті науки, терпіння, безсонні ночі, і нянькам нашим, і дідикам, і бабкам, котрі привели нас до дерева церковного. Потім, Господи, благослови наших братів і сестер, колег, друзів, близьких, котрі теж були з нами. Господи, і їх помилуй. Якщо вони одійшли у такому стані неготовому, Господи, помилуй їх по молитвам їх батьків, по молитвам і сьогодні церкви. І їм, Господи, дай прощення і упокой у вічних
обітелях. І, наконець, за воїнів можемо молитися. Ведь воїн теж деколи безпомочний. Приказ і мусить йти вперед. А як молити за наших воїнів-дідів? Наші діди були в мадярській, австрійській армії, потім були батьки наші в чеській армії, потім служили в совєтській армії, нині в українській армії. Як це за них молити? А молитися так, як обично. Господи, упокой воїнів, котрі ісполняли свої обов'язки, а ще сорішили прости їм, а ще загинули на полі війни. Зарахуй їм, Господи, во спасіння душі. Ведь вони були безвольні, деколи будучи під приказом. І так нині перед нашим зором та велика благословенна сім'я наших братів і сестер, котрі потребують нашої молитви. Навірно, мудро церква поступила по-материнськи, не лише самимся радувати. Є один із псалмів, псалом 136 на ріках Вавилонських. А тот псалом ми читаємо десь 5 неділь Великим постом. У тому псалмі воспівається, як євреїв одвезли у Вавилонський плен. І там, на ріках Вавилонських, вони повішали на верби свої духовні інструменти, на яких вони грали в церкві. А плінивши їх, звідали їх: «Ану, заспівайте, як ви там вдома співали і грали». І псалмопевець пише: «А як ми будемо Божі пісні співати на чужій землі?» Після того Давид каже слова інтересні, псалмопевець: «Якщо я забуду про тебе, Єрусалиме, про мою рідну землю, то най прилипне язик від гортані». І добавляє, що «Оби кара Господня мене напала, якщо я забуду тебе, Єрусалиме, у кожний момент моєї радості». Вот образець, як треба помнити своє рідне. Я казав один поет: «І чужого навчайтеся, но свого не відказуйтеся». І так ми сьогодні маємо можливість увидіти, як важно, щоб наших предків уже любити за то, що де би не ходили, в далеку Америку, ти верталися вже православними, а котрі осталися там, все одно построїли церкву, і тамся сьогодні молять вони і їхні діти. Як за них молити? А так: «Господи, прийми нашу молитву і за тих, хто в світі одійшов із нашої карпатської землі, Карпатської Руси, по цілому світу. Господи, кілька у Бельгії робили наші люди у шахтах. Господи, по цілому світу, але там спочили. І їм, Господи, прости гріхи беззаконня, приєднай їх до ізбраних Божих. Бо ми сьогодні в День Радониці просимо Бога: Господи, спасай душі усопших, тих, котрих ми молимося, і за тих, за котрих нікому вже помолитися, бо ні дітей, ні внуків віруючих не осталося. Господи, ведь Ти просив нас молитися за всіх. І ми кажемо і нині: Господи, упокой душі усопших рабов Божих, од віка скончався, дідов, прадідов наших, родителів наших, сродників наших, скончавшихся у вірі надежді воскресення. Щоби вони разом з нами колись на страшному суді, пройшовши такі тяжкі дороги життя, оказалися на правій стороні, в числі ізбраних, тима, котрим пасхальна радость дорожа од усього на світі. Бо так поступаючи і ми, живущі нині, і ті, котрі дійшли вже у вічний світ, щоби, зазнавши пасхальної радості у вірі воскресшого Господа, і то й на землі про то засвідчили, а в вічності, в'єдно з святими у Царстві Божієм змогли б ми наслідувати небесні обітелі. Амінь. Христос воскресе, воістину воскресе.